нагадати вам хронологію подій перед тим, як пан Гордієнко вийшов з цими заявами, які сьогодні він знову повторив вже якимись новими цифрами. Отже, 4 березня цього року пана Гордієнка було відсторонено від займаної їм посади і почати службове розслідування у відношенні тих діянь, які були скоєні ним, на посаді голови Державної фінансової інспекції. Хочу перш за все наголосити на тому, що Державна фінансова інспекція не є антикорупційним бюро і не уповноважена робити висновки про факти корупції ані в уряді, ані стосовно прем'єр-міністра України. Державна фінансова інспекція, вона встановлює фінансові порушення на державних підприємствах, які в нашій країні близько 3,5 тисяч. Вони повинні виконувати доручення уряду і прем'єр-міністра стосовно перевірок цих підприємств, а також стосовно проведення операційного аудиту. Отже, службовим розслідуванням було встановлено, що пан Гордієнко, обіймаючи посаду керівника даної Державної фінансової інспекції, не виконав більше третини доручень уряду по дуже відомим всім вам підприємствам, адже уряд звертав увагу на те, що там можуть відбуватися порушення. Це і державне підприємство «Антонов», це і виконання комплексної програми будівництва вітрових електростанцій, де було встановлено порушення на 588 мільйонів гривень. Це і такі підприємства, як «Укрспирт», близько 300 мільйонів гривень порушень, «Київводоканал», «Укрмонтажспецбуд», перевірка Генеральної прокуратури майже на мільярд гривень будівництва будівлі прокуратури в місті Києві і таке інше. Стосовно операційного аудиту, який повинен був проводити пан Гордієнко як керівник Державної фінансової інспекції, урядом було визначено перелік з 36 підприємств, які були пріоритетні для проведення даного аудиту. Що це означає? Якщо керівник даного державного підприємства робить закупівлі робіт на 10 тисяч гривень або послуг більше мільйона гривень, Державна фінансова інспекція повинна спочатку погодити дані платіжки для того, щоб державні гроші були під контролем. Так от, 70% цих підприємств взагалі не перевірялися паном Гордієнком. І це питання, чому він вирішив, що саме ці підприємства не треба перевірити і провести операційний аудит цих коштів. Називаю вам назви цих підприємств. Енергоринок, Донецька залізниця, Украгролізм, Укрхімтрансаміак, Укрспецтор, Укрзалізничпостач, Укртранснафта, Національна енергетична компанія «Укренерго», «Енергоатом», Маріупольський морський державний порт, аеропорт «Бориспіль» та інші. Після цього, 18 березня, вже після 2 тижнів, коли пан Гордієнко був відсторонений від займаної посади, не приймав участь у даному службовому розслідуванні, жодного разу не з'явився для дачі пояснень, він виходить з даними заявами про нібито 7,5 мільярдів зловживань, і він вже зробив такі висновки, що не входять до його службових обов'язків. Отже, з приводу цієї суми службове розслідування встановило, що вона означає. Отже, 7,5 мільярдів заявлена дана сума, з них 2,08 мільярда – це взагалі перевірки, які проходили у січні-лютому 2014 року, коли ще стояв Майдан. 5,5 мільярдів гривень – це також перевірки, проведені в 2014 році, але вони стосуються періоду від 7 до 13 років, коли уряд Януковича був при владі і коли всі ці державні підприємства очолювали зовсім інші люди за цей період. Це повна маніпуляція фактами та цифрами для того, щоб вести в оману український народ. Отже, для того, щоб спростувати ті звинувачення, які щойно були озвучені паном Гордієнка, хочу зазначити вам по деяким підприємствам і наголосити, що сьогодні на дане засідання прибули директори всіх цих державних підприємств, вони сидять позаду вас. Це і керівники «Нафтогазу», «Укртелекому», «Енергоатому», «Укрзалізниці», «Укрпошти», «Укрзалізничпостажу», «Трансгазу», «Укргазвидобування». І вони можуть вам конкретно по кожному факту спростувати усі ці умисловні заяви. Отже, з приводу Держспецзв'язку пан Гордієнко зазначив про 220 мільйонів гривень нібито зловживань. Дані порушення стосуються періоду 2012-2013 років.
Ці матеріали ревізії були передані уряду до Генеральної прокуратури України ще у 8-му місяці 2014 року. І вже було відкрито кримінальне провадження. На той час Укрдержспецзв'язок очолював пан Резніков, який ще був призначений за часів Януковича. З приводу енергоатому – повне маніпулювання фактами, адже саме за дорученням прем'єр-міністра України почалася перевірка енергоатому, а після того, як пан Гордієнко за своїм заявою зупинив цю перевірку, аргументуючи тим, що треба провести якісь зустрічні перевірки, його й було відсторонено від займаної посади, і перевірка енергоатому триває наразі і буде завершена, і це позиція уряду. З приводу «Нафтогазу України» – це нова цифра, яку ми почули лише нещодавно – 4,6 нібито мільярда гривень. Хочу наголосити на тому, що ця інформація взагалі витягнута з внутрішнього електронного документообігу «Нафтогазу України». Дані платіжні доручення не готувалися, за «Газпрому» не сплачувалися. І було чітко в документах, ми можемо вам підтвердити, рішення правління «Нафтогаз» про те, що ці суми і не мали бути сплачені, і не були фактично сплачені. І Держфінінспекція про це дуже добре знала, виконуючи свої службові обов'язки, і це знову йде маніпуляція фактами. Продовжуємо. З приводу Міністерства фінансів були заходи. Тоді Міністерство фінансів у нас були керівники пан Ярошенко, пан Полобов, всім дуже добре відомі. З приводу цих 500 нібито мільйонів гривень, які зазначаються у порушеннях нібито Міністерства фінансів, це була виплачена допомога жінкам на 8 березня, які були на той час вагітні за минулої влади. Так, можливо, там були встановлені порушення, треба перевіряти, але яке до цього відношення має уряд Яценюка, це дуже таке відкрите питання. З приводу «Укрзалізниці» 297 мільйонів, хочу наголосити, ще у грудні минулого року всі ці матеріали були передані до Генеральної прокуратури. Нагадую вам, що за підсумками перевірки, яка ініційована була урядом з дорученням прем'єр-міністра України 26 листопада 2014 року, пана Остапюка було звільнено з посади керівника «Укрзалізниці» і проводилося службове розслідування стосовно цих фактів. З приводу «Укргазвидобування» 350 мільйонів заявлених. Ці порушення було встановлено в матеріалах перевірки, вона опублікована на сайті Кабінету міністрів, є публічною, всі можуть ознайомитися з її матеріалами. Дані порушення стосувалися 12-13 років та першого кварталу 14 років. Матеріали було минулого року також передано урядом до Генеральної прокуратури ще задовго до того, як пан Гордієнко вийшов зі своїми заявами. І це відбувається в регулярному режимі. Стосовно «Укрпошти», також Генеральною прокуратурою міста Києва було відкрито кримінальне провадження. І пану Веселому, який був заступником генерального директора «Укрпошти», навіть вже було вручено підозру з цього приводу. Тому, якщо і виникають ці порушення, які стосувалися минулих років влади Януковича, уряд сам діючий ініціював кримінальні провадження, уряд ініціював питання про проведення внутрішнього розслідування з цього приводу, для того, щоб всі винні особи були покарані. Хочу зазначити, що за результатами роботи за минулі роки пан Гордієнко, коли він очолював Державну фінансову інспекцію, показав найнижчі показники ефективності. Бачите, це 11-й рік, скільки грошей повернуто до державного бюджету, потім 12-й, 13-й і лише у 14-му. Бо всі матеріали, які були передані ним до Генеральної прокуратури, потім були оскаржені в суді, тому що або спеціально вони були підготовлені так неякісно, що потім неможливо було довести те, що державні кошти були втрачені. Тому ми ставимо питання про те, що всі ці заяви, які були зроблені паном Гордієнком, є наклепом, те, що він у даному процесі не є самостійним суб'єктом, який висловлює свою позицію, а є об'єктом у руках окремих сил, які бажають дестабілізувати ситуацію в Україні. Ми можемо документально підтвердити будь-який факт і будемо раді надати його усім представникам і даного комітету, громадськості, народним депутатам. І також, нагадую, тут присутні представники усіх державних підприємств, які можуть відповісти на будь-які конкретні запитання, які ви маєте, і спростувати всю цю інформацію. Дякую.